Виробники продуктів харчування нині все частіше самі ініціюють зовнішні перевірки свого виробництва та якості продукції. Нещодавно таку незалежну перевірку пройшов і український виробник червоної ікри – торгова марка «Спецпосол». Наша червона ікра стала першою в Україні у своїй категорії продукції, що пройшла перевірку за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками, а також показниками безпечності. Перевірка пройшла у два етапи – аудит виробництва та перевірка продукції у незалежних спеціалізованих лабораторіях Німеччини, Італії, Словаччини та Польщі. Такі стандарти до виробництва нашої продукції були встановлені із самого початку створення торгівельної марки «Спецпосол». Тому нашою ікрою можуть ласувати не тільки українці, але й європейці. Ми дуже пишаємося, що експерти високо оцінили роботу нашого колективу. І нам дуже приємно отримати дану відзнаку. Тож представники торгової марки планують і надалі радувати поціновувачів кав'яру власною продукцією.